нарешті маємо човни в Україні, ми можемо на них ходити під вітрилом, на веслах, ми змагаємось, ми обмінюємось досвідом. Це чудово насправді. Ми все-таки це зробили, провели, відбувся і парад човнів, приїхали човни, приїхали люди, яких я хотів бачити, цікаві. Тобто ми отримали масу досвіду і від цих людей, і досвіду в проведенні фестивалю. Отримали досвід проведення фестивалю в таких трошки складних умовах, незважаючи на дощ, все вийшло класно. Я думаю, що дощ навіть додав якоїсь такої цікавої атмосфери навіть.